Сьогодні в селі Чермолик в останню путь провели загиблого внаслідок обстрілу 49-річного місцевого жителя. Нагадаю, обстріл стався ввечері 11 липня. Ми побували вдома у загиблого і подробиці далі у сюжеті. На тіло загиблого сина чекає його 82-річний батько Микола Іванович. Сьогодні його сина Івана Токія проведуть в останню путь та поховають у рідному селі Чермолик. Загинув чоловік внаслідок обстрілу 11 липня. Военная скорая приехала быстро, вынесли в одеяле его, положили на носилки и положили в скорую. Сделали ему обезболивающие уколы и увезли в военный госпиталь в Мариуполь. У него легкое было сорвано, травма головы, ног. Руки. Від отриманих поранень чоловік загинув в Маріупольському шпиталі того ж дня. За даними фактами, слідчим відділом відкрите кримінальне провадження за статтею 258 частиною 3 Кримінального кодексу України. Наразі триває досудове розслідування. Після збору всіх необхідних матеріалів дана справа буде спрямована до Служби безпеки України. Місцеві розповідають, в селі щодня чутно постріли та розриви снарядів. Звісно, не спокійно. От йду пенсію получати, де боюся, біся туди і обратно. От недавно по нашому літаю, там наверху жінку одну поранили. Тільки хотіла двері закрити, все, зацепила її. Тільки ногу у машину садиться в ритуальні услуги, і по нас стріляли. Я чудом вижила, я не могу прийти в себе, ну що це таке, люди добрі. Це взагалі щось страшне. З початку бойових дій число жителів зменшилося на понад 300 чоловік. Тепер тут проживає 1600 селян, говорить голова сільради Олена Табія. Діти дуже бояться. От, виїхали, в основному молоде населення виїхало. В селі залишилось більше людей похилого віку. Річка Кальміус в районі села Чермолик сьогодні є лінією розмежування. Між українським селом та позиціями бойовиків так званої ДНР відстань лише в 1 кілометр. Катерина Непомніща, Олександр Сушко, новини на UA Донбас.